Привіт всім, вітаю вас на каналі PlayMyGame.ua, з вами Рівер, ми граємо Call of Duty Black Ops 2. Так, друзі, це 9-й епізод, і давайте, ми в попередньому епізоді в кінці вибрали весь еквіпмент, все, що нам треба, тут повний фарш, кулемет, снайперська гвинтівка, три перка, у нас вже є три перки, да. Нам відкрилося багато чого нового, правда не зі зброї, правда. Китай готов вложить мільярди за этого дрона. Buen fortuna de Falco. Хорошая карма? Кибероружие! Стоп, вот. Вот же, ты видишь? Сравнить с логотипами действующих организаций США. Совпадений нет. Сравнить по всему миру. Постой минутку. Это колосс. Это самая карма в плавучем городе. Вот как им удалось так близко подойти к материку. Салазар, готовь оперативную группу. Выдвигаемся через 60 минут. Сообщи адмиралу Бриксу. Мы подбираемся к Менендесу. Но чтобы его опередить, надо получить ответы из первых рук. Начало главное. Карма. А ви, до речі, друзі, замітили, що в нашого напарника... Все-таки лице опалене від місії в цьому епізоді. Ікар-9, садитесь на седьмую площадку. Так, що тут у нас? Все хорошо. Прийнято, Ікар-9, починай зніження. Це що, Дубай, чи що? Ми всі слухаємо. Ладно. Ну, виглядає шикарно. В удостоверении указано, что вы профсоюзный инспектор. У вас будет доступ в большинство помещений, кроме самого нужного. Для компьютера архивного управления действуют повышенные меры безопасности. Доступ осуществляется через сканер сетчатки. И вот тут нам поможет Зиги. Архивный компьютер – наш шанс найти карму до того, как это сделают люди Дефалт. Марит, удалось получить доступ к личным делам? Пока нет. Слишком сложный метод шифрования. Ты сообрази. Я в тебя верю. Конец. Вот как живет тот самый 1%. Надо сказать, если бы не задание, снял бы я сейчас себе горячее. Забыл о Пакистане? Морда у тебя больно страшная, Харпер. А морда тут ни при чем, зато все остальное при мне. Да, ну жаль ее лица. АСД, думаешь, они ждут проблем? Это самый богатый город в мире. А значит, это отличная мишень для Рауля Менендеса. Дрони бойові тут кругом на кожному кроці. Вже. Так, це рентген, коридор. Так, спокійствие. Сканер обнаружил наличие опасных материалов. Друг, это просто недоразумение, ладно? У нас внизу его полный ход, наверное, это оттуда. А, це не ми. Оставайтесь на месте. Питер, ты подойдешь сюда? Надо разобраться. Вот блин, ботаник. Я уж думал, нам точно каюк. Расслабься, Харпер. Я же говорил, защита сработает. Сканеры ничего не увидели. Теперь выявите удостоверение и проходите. Нас пронесло, адже мы подставу зробили іншим. Это все. В колоссе у народа не так много дел. Это ничего. Это автоматическая система. Ее запускает удостоверение. Блин, мы все попадем в ад. Оце реклама. Оце супер інтерактивна реклама. Оце реклама майбутнього, друзі. І воно так буде, я вам чесно говорю. От. Тобто ви проходите і зразу бачите себе з гарячою дівчинкою на Багамах десь або на Канарах. Так, ми точно попадемо в пекло, як сказав мій друг. І чого ж ми ждемо? Так, це ліфт. О боже, оце так висота. Ну, я б хотів тут жити. Я би тут точно завис з якоюсь гарячою дівчинкою. Так, а що, кнопку я натискати буду? Чи ні? Харпер, ти чого? Ого, ніфіга собі. Невероятно просто, правда? І не кажи. Як думаєш, а во скільки обійдеться тут вихідні провести? Ти стільки за год не заробиш. Без балди! Неудивительно, что Менендес это поддерживает. Карпер, проверь этаж. Мы с Салазаром отправимся к точке проникновения.
Понял. Как дела, красота? Офигел, козел. Да, тут дуже культурні дівчатка. Так, все нормально. А у нас зброя взагалі буде? Що у нас сумка? Эй, тебе сюда нельзя. Ми з профсоюза. Так, сектор, получилось. Валяй. Звідки я цей кулемет витягнув, я навіть уявлення не маю. Увеличить численность охраны. Все из территориальной милиции Кубы. Охренеть. Кое с кем уже познакомились. Так, а тут... Тут злушаком яка зброя? А? Може це краще злушаком поюзати? Я отак собі подумав. Так, ну... Це ми точно заберемо нашу снайперську гвинтівку. І думаю, все-таки кулемет... А, кулемет ми... Ні, не викинем. Жопу глушак? Так, чому я не можу йти? О, відпустило? Так. Чи все-таки брати? Ні, пофі. Більше шуму, краще. Так, а куди йти? А, чувак. Ти де? Ку-ку? А, ось. А, що тут у нас? Херася. Я навіть не хочу знати, ну, що це. Ну що, Зіггі, пора за діло. Харпер, охрану подмінили найомниками. Вони агресивні. Іщи любую інформацію, надо вияснити їх цілі. Ясно. О, я ще щокром вмію стріляти. Оце круть. Так. А постійно хла... О, так. Дайте два. Робот-паук має лежати почти на лівій поверхності. Це круто. А стрибати вміє? О, ще як. Так, да, так, так, так. Тут розрив. Зіггі перепрыгне. А. Окей. Стоп. Я. Yeah. Что они делают? Ставят взрывчатку. Они хотят взорвать корабль? Сначала им надо захватить корму. Харпер, внимание! Наемники устанавливают на борту взрывчатку. Я как раз слежу за ними, они направляются к тебе. Мать. Пора сматываться. Сектор. При контакте робот поджарится. Похоже на часть системы фильтрации. Окей. Сервера необходимо содержать в чистоте. Должен быть пульт управления. Шокером. Ладно. Еще? О, у нас працевал наш шокер. Вырвался. Так, еще далее. Дам в трубу. Це мені нагадало ігру Alliance. А, там, де ми чужим лазили по любій поверхності. Також так, тут у нас дирочки. Спеціально для нас. Так, а як тут? А, що це? О. Так, і що, стрибати? Чи що? Чи можна просто спуститися? Давайте все-таки поповзем по трубах, а то фіг його знає. Так. Куди далі? А, бля. Куди ці труби ведуть? О, да, я так і думав. Ось така херня буває маленьким роботом по вентиляторах. Так, де це треба стрибати? Але, в принципі, ага, по тих трубах можна все-таки лізти. Я поняв, треба лізти просто правильно. Так, їдемо сюди. Тепер перелазимо на оцю. А куди нам треба? Так, щось я знов загубився в 3D-вимірі. Випустіть мене звідси! А,
поїхали сюди. Блін, куди нам? Боже, я тупо не бачу дирки. Куди треба лізти? Так, давайте заліземо. Ага, все, засосує назад вентилятор. Значить, треба стрибати. Ага, я просто лазив по тій, не по тій площині, я поняв. Окей, стрибаємо. Ні, не треба стрибати. Так. Все-таки треба лізти просто. Ага, перестрибнути отам треба на трубі, я поняв, все. Лізем. Сюди. Тепер сюди треба стрибати. Так, тепер лізем сюди. Ось і все. О, чому я раніше це не побачив, я не знаю. Так, дикасі. Це наш сигнал. Якась міна чи що? Ну так. Шокером, сектор! Падай! Идет сканирование. Так, просканувати. О-о. Это наемники. Харпер, ты был прав. Они уже в серверной. Идем. Так, чувак, а что тут? Та я... Ага, звідси ми прийшли. Все, я поняв. Біжу до тебе, друже. Давай, давай! Готов? Enemigo atravesando la puerta! Пора! Пошли! Кубрице! Так, ну, снайперська гвинтівка явно тут не знадобиться мені. О, це буде в самий раз. Все з глушаками. Так, де це ще трощаник було. А, це таке... Два магазина, окей. Поїхали. Це, а де наш жучок? Його тут десь тут роздавили. Ось наш жучок. Забираем Зиги назад. Устанавливаю связь. Уверен, что получится, Фарид. Я думал, ты в меня веришь. Ладно, мы вошли. Карму могли пронести на борт вместе с обычным грузом. Проверь грузовой манифест. Ключевое слово карма. Ничего. Просмотри автоматические системы безопасности. Ключевое слово карма. Что-то упускаем. Вот-вот. Проверь базу данных с камер безопасности. Распознавание текста. Карма. Есть. О-о-о. А мы и знаем. Карма — это не оружие. Это женщина. Лоя Линч, бывшая служащая Тацита, недавно уволилась. Теперь нам известно ее имя. Можно отследить ее на корабле. Наверху, клуб Салар. О, так що, виходить, ми йдемо на паті? Так. Ты слышал? Прямо за дверью наемники. Фарид, враг прямо снаружи. Обойти не получится. Открой дверь комнаты Кау. Окей.
О-о-о! Это не оружие, это женщина. Отправляю тебе ее фотографию. Ясно. Эй! Это же та самая тёлка из лифта! Да-да, друже, да-да. Тебе надо торопиться, наемники направляются к ней. Пойду сперу. Ку-ку. Хто наступний? А, нам не сюди, окей. Так, зі столі у них нічого цікавого. Давайте викинемо наш кулемет. Тут є речі набагато цікавіші. Наприклад, Desert Eagle автоматичний. Так, ну він патрони просто випльовує. Але він мені подобається, ви знаєте? Він мені... О, чувак. Так, там граната. А. Ти куди полізло, га? Ох, як мені подобається цей пістолет. Так. Ти що там заховався, а? Так, якийсь газ пішов чи що? Так, а чому я нічого не бачу? Бо там дим. Все, здається, все зачистили. Тут якісь офіси, офісні будівлі. До речі, досить красиво зроблено. Так, нам сюди. Чувак. Салазар, іщи другу дорогу к клубу. Найди позицію для наблюдення за толпою. Я відправлюсь к Харперу. Так, схоже, ми розділились. Хлоя! Хлоя, ти немедленно должна пойти со мной. Ти хто? Откуда ти знаєш, як мене зовут? Я Майк Харпер, ВМС США. Отвали от меня нафиг. Эй, ти мене слушаєш? Твоя жизнь в опасності. Террористи вже іщуть тебе. Террористи? Що ти такое несеш? Хлоя! Их послал Рауль Менендес! Держи ее, Харпер, мы уже идем! Фу, не, не гарно. Так, оце тут клуб, пол чара, мы, звичайно ж, идем без чара. Чувак, свали звідси нахер. Так, це ж якийсь елітний клуб. Так, ну з графікою дівчат могли би зробити її краще. Набагато. Так, тут є... Ага, це ми звідси прийшли. Шукаємо Харпера. Я думаю, там на ролку, який він вислав, була музика сильна. А, сюди я потрапити не можу. Одним словом, треба йти на баси, на звук музики... Боже, звук музики, ужас. Так, сонце, ти чого зажурилось, а? Картер, ти где? Ми на танцполі. А, вже біжу. Сектор, я на позиції на балконі клуба. Так, ось сюди це ковбаса взагалі.
Да, у нас зараз блювана. Так, що тут у нас? Привіт, сонце. Познайомимо вас? А. Так, не будемо відволікатися, у нас завдання спасати світ. Ууу, є. Є. Так, іде наш Харпер. А, де там? О боже, головне, щоб тут стрілянини ніякої не було. А ви знаєте, в жопу війну, давайте двіжувати. А, ось наш Харпер, так, тільки до нього не добратися, треба заходити з якогось іншого боку. А ну, свалили. Та свалив, я кажу. Це без варіантів. А от. Сектор, не менше 10 наемников. Беру заложников. Хлоя Линч. Хлоя. Не стрелять. Салазар, снять сможешь? Не попаду. Слишком много заложников. 5 секунд, Хлоя. Нет. Вот дура. Открыть огонь. Ооо, стреляй, свалим, чувак! Вот так, так, с девчатами завжди так буває. Окей, чувак. Так, а де наші стволинці? Не дали. Подключаємося к камерам. Вертушки. Без опознавательных знаков. Наемники Менендеса. Их тут десятки. Вот, вот же, ты видишь? Это он, это он. Ох, молот по стенце. Зараза, сигнал пропал. Депалка включил помехи. Корабль заминирован. Выдвигаемся, перехватим его у атриума. Что происходит? Мы из ВМС США. Так, надо открыть арсенал, вооружить ваших ребят и подготовиться к бою. Эй-эй-эй, чувак, на меня. Сосредоточься, ты... слышишь? Это ладно, надо сделать. Так, арсенал охраны. О-хо-хо. Что случилось? Дефалко взорвал странную бомбу рядом с клубом. О-о-о. Девчонка у него. Подключи нас к камерам безопасности на этой палубе. А, что это такое, а? Ага, це шокер. А, зброя ближнього боя, так. Типу кастет такий. І так, друзі, тут... Дивимося, що тут є. Схоже, тут... Уйма стволів, так, є пістолети. Ре, що за пістолет? Ні, там той Desert Eagle був кращий набагато. Так, є УЗІ. Є снайперська гвинтівка. Якась така, ви знаєте, взагалі бомбей гвинтівка. Так. Ага, є ще й з інфрачервоним прицілом. О, оце, я хочу від неї дітей. Оце жир. Це якраз для нас. Так, а що до неї замість неї? Так, є дробовик. Так, ну він не автоматичний, нас таке не цікавить. Так, є РПГ. Ну-ка. Ой. Что
Что происходит? Так тут люди лежали, вон, я в них вистрілив. Надо открыть арсенал, вооружить ваших ребят и подготовиться к бою. Та, мы в курсе, давай. Посмотри на меня, сосредоточься, слышишь? Это ладно, надо сделать. Так, арсенал охраны. Что случилось? Дефолка взорвал сраную бомбу рядом с клубом. Девчонка у него. Подключи нас к камерам безопасности на этой палубе. Так, ну РПГ ми більше брати явно не будемо. О, це круто. Так, що у нас є? Є такий кулемет. До речі, ніби непогана штука. Є з інфрачервоним прицілом. Я з рукояткою. А, це вже не кулемет пішов. Це просто автомат. Вони відстойні. З збільшеним магазином і з гібридним прицілом. Ну, знаєте, ми візьмемо з інфрачервоним прицілом. А там той який був чим ще? Давай. Все. Окей. Значить так, у нас буде з інфрачервоним прицілом кулемет. І у нас буде снайперська гвинтівка з інфрачервоним прицілом. У нас все інфрачервоне, всім жопа. Що ж, давайте рухаємося. Тут багато постраждалих людей. Мирних жителів. В торговому центрі! Йдем! Так, сложно нам зараз спішити. Этот сукин сын все еще на борту? Точно не знаю, не вижу. Нельзя упустить этого ублюдка Дефалко. Так, тут раз снайперскую винтилку, полю басу. Черт, надо поподдержать, блин. Без паники, друже. Инфумар. Так, инфумар. Кто там стрелял? Денса. Денса чисто. Окей. Рухаємося далі. Так, тут. Так, вони так нежданно-негадано вибігли. О, давайте з пістолетом побігаємо. Гвинтівкою тут важко. Ми його опустимо. Все, побіли, побіли. Так, як стріляти з гранатомета? Так, я поняв. Я його бачу, виходить із торгового центру. Як же цей гад мене розбив? Борис, создай помехи для детонатора Дефалка! Уже выполняю! Они закрывают дверь! Открывай! А, давай! Так, выпускаем людей. Так, що там за постріли? Система оборони Калуса готова к ответу на атаку террористов. Система безопасности считает вооруженных лиц врагами. Включай. Тобто нас так, так? Всех вооруженных лиц. Ну, могу
могло быть и хуже. Давай быстрее, сектор! Да понял я. Окей. Куди далі? Ага, туди нам, да? Треба остріляти роботів всяких. Так. У вас там є. Так. А, це кулемет у нас? О, цей. Вінчестер. Так, кому не стріляє? Ага, от туди. Чуваки, ви чого? Розслабтесь, це все наша земля. Це мобільник. Блокируй сигнал. Ладно, уже действую. Бриз сильно расстроится, если эта палка заберет хвою с корабля. О! Так, там якийсь снайпер стоїть, я бачу його. От воно. Є тут. О! То що ж це таке? Ще десь хтось стріляє. Звідки? А от воно. Так, щас мені по звуку, що я ніби їздить якийсь дрон. Треба уходити, ми стаємо позиції! Привіт, друзі! Так, це був дрон. Його більше немає. Ах, хто стріляє! О, я думав, ззаді. Так, пусто. Біжимо далі. Так, нам тут
туда. Ребята, вам надо торопиться. Он почти упал в эвакуации. Фалкон немало сил потратил на это похищение. Я их сюда выйду. Он запросто затопит весь колосс, лишь бы замести следы. О! Дипломат классный, я. Так, більше нікого ніби немає. Догоняємо цього Дефалко. Він наш точно буде. Іди сюди, сучка! Надо возвращаться на Обаму. Узнай, почему эта девчонка так важна для Менендеса. Да, все-таки мы его упустили. Жаль, жаль, жаль. Так, у нас появилось ще одне завдання для готарної групи. Тепер уже в Ємені. Морськими котиками і СВВП керувати має бути щось цікаве. І наступна місія знову в минулому, вже не 1986 році, а 1989-му Френком Вудсом. Так. І тут, надзвичайно, появляється М16А1 Кольт. Ну і МП5. Стандартна зброя спецназу. Що ж, продовжимо наступне. Це вже, мабуть, буде або ударна група, або цей Панама. Ну, це вже буде в наступному епізоді, як завжди. Що ж, друзі, нагадаю, ви були на каналі PlayMyGame.ua. І з вами був Рівер, і ми грали Call of Duty Black Ops 2. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб першим отримати новини про нове відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалися наші летсплеї. І всього доброго. Заходьте в наші пабліки, ВКонтакті, Твіттер, підписуйтесь, і щоб завжди бути в курсі. Ну і звичайно ж, пишіть якісь свої пропозиції, які би ви ігри хотіли бачити. Будемо думати, вибирати і робити на це ставку. Що ж, всього доброго, гарного вам вечора сьогодні і до завтра!